Всі знають, що добра людина – це хороша людина. Але чомусь в наш час повелося, що доброта стала не в моді. Не модно стало бути добрим. Не модно стало творити добро, допомагати, робити наш світ красивішим, гарнішим, здоровішим. Буквально пару хвилинок на цю тему. У кожного є своя власна думка по цьому питанню. У кожного. І ми повинні її поважати. Але я вас просто прошу, дослухайтеся. Ви, якщо перестали бути добрими, або вважаєте, що доброта – це уже не актуально, колись давно пережили якийсь душевний тягар, якийсь стрес, якусь образу. Мій, скажімо, досвід радить вам зробити слідуюче. Не чекайте добра від тієї людини, якій ви колись це зробили. Може так статися, що при житті цьому ви так і не дочекаєтеся від цієї людини подяки за зроблене їй добро. Але повірте мені, повірте, що ви отримаєте сторицею від інших людей або в інший спосіб. Повірте мені. І потім ви згадаєте це коротеньке відео, тому що я вважаю, що доброта рятує цей прекрасний світ.